Навіщо забирати сіль з раціону при схудненні? Тестостерон в нього не піднімався, тому що після того, як ви отримуєте оргазм, чоловіки отримують оргазм, то рівень тестостерону падає. Тому що якби на день 10 келихів це як трошки занадто. А також він сказав, що палить дуже багато цигарок. Ну ось вам і славнозвісна середземноморська дієта, перепрошую. Скажіть, будь ласка, на свою думку на рахунок такого методу, як повтор-пауза. Чи ефективний він та як його робити краще? Тобто, коли ви тренуєтеся, то менше глюкози використовується. І я думаю, що Флекс Віллер його консультував не по фармакології, так би мовити, гормональній, а саме по синтолу, в які місця треба штрикати, щоб мати гарно, щоб вирівняти оцей дисонанс по гармонійному розвитку, який був в Роні Колмана. А якщо не до кінця присідати, а присідати до паралелі, також буде все працювати. Мається на увазі, я так зрозумів, латеральні бокові квадри. Він мав проблеми з серцем, це через що і помер там місяць чи два тому. Щоб ви знали, він в якості профілактики завжди на постійній основі випивав 10 грам омега-3 з добавочок. Він сказав, що він так вважав, мовляв, тому що кисломолочний сир має якийсь там трошки більший інсуліновий, ніби що він має, кисломолочний сир мається на увазі високий інсуліновий індекс. І, мовляв, тому він там припиняє процес схуднення. Вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Я його записую в себе вдома, де проходить ремонт. Крім того, в мене є попуга, який може видавати різні звуки, тому прошу вибачення, не звертайте на це увагу. До того ж, в мене ще є і собаки, які можуть загавкати. Але попрошу вас мінімум звертати на це увагу, просто інших умов для запису відео наразі в мене немає. Отож, про що сьогодні будемо спілкуватися? Як завжди, антиейджинг, біохакінг, харчування, силові види спорту, бодібілдинг, фітнес, тренування, і взагалі всякі різні такі цікавинки зі світу кіно, зі світу спорту. Одним словом, ви зрозуміли, про що ми будемо з вами говорити. І я відповім, звичайно ж, на запитання своїх підписників, а також розкажу про свою калорійність, вагу тіла, як я це все коригую. Хто ще не знає, мені 53 роки, 10 років, як я відмовився від використання будь-якої гормональної спортивної фармакології. Моя ціль – не екстремальна маса, моя ціль – антиейджинг, подовше прожити, мати завжди функціональне та якісне тіло, вести активний здоровий спосіб життя і прожити якнайдовше, найдовше за всіх у світі, хто коли-небудь жив. Отож, мій зріст 166 см. Ціль цього року в мене втримувати вагу в межах 66-67 кг. Тобто на 1 кг більше, чим було минулого року. Мається на увазі як року? Не календарного року, а від осені до осені. От від цієї осені і до наступної осені я буду старатися втримувати вагу в межах 66-67 кг при надзвичайно сухій м'язевій масі. Попереднє контрольне зважування позаминулого тижня показало мені, що я заважую 66 кг 900 г, а от минулого тижня 67 кг 600 г. Але я беру до уваги тритижневий цикл. У мене зараз іде таке коригування калорійністю, я то менше, то більше їм калорій, плюс всі ці читміли. І в мене якби контрольне зважування, яке я проводжу, я беру, мається на увазі як контрольне, я беру показ найменшої ваги за період з 3 тижнів. Якщо за 3 тижні я попадаю в цей свій ліміт 66-67 кг, я нічого не міняю по калорійності. Якщо ж в мене буде завелика вага, я тоді, звичайно, або замаленька, я тоді буду коригувати це все калорійністю. Вагу тіла я коригую виключно калорійністю, друзі. Попереднє зважування позаминулого 66 900. Неділю в мене був вже традиційно cheat meal, cheat day. Це такий був плюс 200% до калорійності. І в мене була калорійність 7350 кілокалорій. Була присутня сіль, були присутні солені продукти, були різні смаколики, різні десертики, солодка водичка. І, звичайно ж, там було 30% білка, як і у всіх моїх раціонах, всіх моїх програмах харчування завжди 30% білка. Так, і після цього дня
Це було в неділю, 11 листопада 2024 року, я набрав 4 кг 300 грам, а саме вага показала 71 кг 300 грам. Ну от сьогодні середа, пройшло вже третій день іде, 2 дні пройшло, третій день іде, і вага сьогодні вранці у мене показала 69 кг 300 грам, тобто я на 2 кг в мене зійшли з мене за оцих 2 дня. Але в мене ще є час, ще є цей тиждень, наступний, і позанаступний тиждень, перепрошую. І я думаю, що я по-любому впишуся в цей свій ліміт 66-67 кг. Ну, наразі цього тижня в мене калорійність 2940 кілокалорій, традиційно 30% білок. Кого дуже цікавить, співвідношення білків, жирів, вуглеводів, скільки там грамів на кілограм ваги тіла і так далі. Це все буде у форсованих субтитрах десь ближче до початку відео. Так, і їм я вже з липня десь я їм 1 раз в день, пізно ввечері, перед сном, їм відразу йду спати, так гарно сплю, друзі, після цієї їжі. Вдень ніякої сонливості, купа енергії, рухливий, можу говорити з вами, спілкуватися, ніякого спаду енергії немає, можу гарно рухатися, виконувати різні вправи в тренажерному залі, проводити персональні тренування, проводити онлайн, складати програми. Дуже мені подобається таке харчування 1 раз в день. Ну, зокрема, що входить в мій раціон, це вже, напевно, традиційно, як і у всі майже мої такі щоденні раціони, це орієнтовно в районі кілограма овочів, в тому числі і картоплю я їм, друзі, так, картопля – корисний продукт, не відмовляйтесь від неї, дуже гарний овоч. Цього тижня, до речі, я гарбуз собі підключив, також дуже прикольно, мені так подобається гарбуз, зараз супер, зараз якраз сезон гарбузів, дуже, якщо рекомендую вживати, дуже мені смакує дуже гарбуз, крім того, він, звичайно ж, дуже корисний. Ну, а також присутня, як завжди, кисломолочна продукція, кисломолочний сир, кефір. З круп в мене цього тижня вівсянка, булгур, з жирів рафінована олія, масло, а також є сухофрукти, зокрема, родзинки цього тижня в мене. Зі спецій в мене м'ята, базилік, і цукор. Цукор в якості спеції. Я додаю до різних страв, щоб ви знали, цукор це також можна вважати спеція. Крім того, цукор в невеличкій кількості, коли ви додаєте до їжі, надає такий своєрідний солодкуватий смак такий. Дуже-дуже прикольно, мені дуже подобається. Звичайно, це все в мене в межах моєї калорійності, в межах мого розподілення білків, жирів, вуглеводів. Одним словом, круто, дуже круто, друзі. До речі, якщо вам потрібні програми харчування, звертайтеся, залюбки вам складу таку програму харчування, або яка вам потрібна під ваші потреби. Так, води я випиваю 3-4 літри, сіль відсутня в повсякденній калорійності в мене. Я відразу порахував, тому що мене часто питають, яка ціна раціону мого. Ціна раціону на 1 день в мене 130 гривень. Це мається на увазі закупка продуктів. Закупка продуктів на цей раціон 130 гривень. Тобто по актуальному курсу на сьогодні, 2024 рік, 13 листопада, це 2 євро, 92 євроценти або 3 американських долара і 11 американських центів. Так, до речі, моя актуальна форма буде на значку до цього відео, а також на самий початок я вставлю це фото, щоб ви побачили, яка моя актуальна форма. Саме в цей день я зараз ввечері під електричним світлом в залі встану під світло, гарно сфотографуюся, щоб ви побачили, яке розподілення м'язів, і щоб ви побачили, що заборонені продукти та їжа 1 раз в день перед сном ніяк не впливають на якість тіла. Завжди чудова якість тіла, мінімальний відсоток жиру під шкірою. Тому, друзі, щоб ви знали, калорійність, білки, жири, вуглеводи, розподілення – це саме основне. Звичайно, що ви їсте, також має значення, тому що якщо ви будете їсти дуже рафіновану їжу, дуже солодку, вона швидко засвоїться і ви будете надзвичайно голодні. І якщо у вас не буде сили волі, ви, звичайно ж, не втримаєтеся і щось там собі під'їсте. А от якщо ви їсте такі більш-менш правильну їжу свою, можете трошки якийсь смаколик собі додати, трошки, зовсім небагато, і все буде дуже прикольно, ніяких проблем з якістю тіла, з контролем ваги тіла у вас не буде. Так, все, про калорійність, про вагу тіла розказав, рухаємося далі. Так, що хотів вам такі різні цікавинки розкажу, зі різних сфер життя. Так,
Зокрема, якщо ми вже говоримо про їжу, що сказав доктор Комаровський, що найкраще смакує їжа при температурі 20-40 градусів. Тобто, якщо холодна їжа, ви не отримаєте задоволення смаку від цієї їжі, тому що смакові рецептори надзвичайно чутливі стають, коли їжа тепла. Тобто, коли їжа холодна, смакові рецептори якби такі приглушені, і вони якби ви не відчуєте цієї всієї палітри смаку того продукту, що ви споживаєте. Тому бажано підігріти їжу до температури 20-40 градусів, і ви тоді отримаєте неймовірний кайф, відчуття смаку від цих продуктів. А якщо ж ви все-таки їсте холодне, то бажано потримати трошки в роті це холодне, щоб воно трошки нагрілося, і ви тоді оціните цю всю палітру оцих всіх смаків, оцього смаколика чи будь-якого іншого продукту, який ви їсте. Тому, сподіваюсь, ви цього не знали, і мені це було, я цього раніше, наприклад, не знав, мені було цікаво, ділюся з цим з вами. До речі, ще про їжу, про таку спецію, як чесник, щоб ви знали, слово чесник по-індіанськи означає Чикаго, і в честь цього названо навіть було місто Чикаго в Сполучених Штатах Америки. Як ви думаєте, чому? Можливо, тому що європейці вперше там познайомилися з такою спецією, як чесник? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Отож, Чикаго – це чесник по-індіанськи. Я цього, до речі, раніше не знав. Так, ще хочу вам що розказати про сон. У мене є такий фітнес-трекер, мені подарували, я його використовую цей фітнес-трекер. Найбільше, що мені в ньому подобається, це що він мені відслідковує, скільки годин я сплю, коли я заснув, коли встав, якусь там оцінку якості сну свою дає, я на це не дуже звертаю уваги, але що мене вразило в фітнес-трекері, інколи може бути таке, що я сплю 8 годин, якби почуваюся надзвичайно, що я виспався, чудово, гарно почуваюся. І трекер мені показує, що в мене така собі була, відносно задовільна якість, якусь там невеличку оціночку дає. А інколи таке буває, що я сплю, наприклад, 6-6,5 годин, і відчуваю, що я можливо, трошки виспався, але точно, що спав би ще. І фітнес-трекер мені чомусь дає набагато більшу оцінку цього сну. І це для мене досить дивно, а от коли я читаю читаю розтлумачення на цьому фітнес-трекері, наприклад, що я спав 8 годин і, якби я виспався, він мені показує, що це відносно задовільно було, що це невідмінна якість сну була. А знаєте, що він мені пише? Це все він пише тому, що ви пізно заснули і пізно встали. І ще, що ви там вночі 2 рази, наприклад, вставали в туалет. Для мене вставання в туалет не є якоюсь проблемою. Я йду, я фактично навіть не просипаюся повністю. Я сходив в туалет, ліг і далі сплю. Ніяких проблем далі в мене немає. Відразу провалююсь назад в сон. І чому це вважати поганим? Я по-любому мушу встати 1-2 рази в туалет, тому що я п'ю багато рідини. Зокрема, навіть десь перед сном я можу випити інколи пів-літру, інколи 1,5 літра, інколи 2 літри рідини десь там недалеко до відходу до сну. І тому я по-любому змушений буду вставати в туалет. Це фізіологічно просто, це неможливо просто, щоб я не встав після такої кількості рідини в туалет. І чому фітнес-трекер вважає, що це погано, я не можу зрозуміти. Особливо, якщо по відчуттях я відчуваю, що я виспався. Одним словом, менше з тим. Це все, що я вам хотів розказати про фітнес-трекер. Взагалі корисна річ, показує, як ви спали, скільки ви спали, коли заснули, коли встали, якось там оцінює цю якість сну, показує, скільки кроків ви спалили, скільки відносно там скільки ви кроків зробили, скільки відносно калорій ви там спалили. І досить таке цікаво, якщо ви ведете активний спосіб життя, рекомендую купити собі фітнес-трекер. Дуже така прикольна і мені дуже подобається річ. До речі, там є і секундомір собі, якщо ви по таймінгу на тренуваннях працюєте. І годинник, відповідно, він показує. І взагалі, така досить такий прикольний гаджет. Рекомендую, якщо активний спосіб життя, придбайте собі любий фітнес-трекер, який ви тільки хочете. Зокрема, мені подарували Xiaomi. Але ви можете придбати собі абсолютно любий. Я думаю, що ніякої різниці там між ними немає, такої надзвичайно великої. Отож, рухаємося далі. Такий цікавий факт про людський організм, щоб ви знали, найменше у світі людей
не з голубими очима. Ну, традиційно вважається, що найменше у світі людей з голубими очима. Ні, друзі. Найменше у світі людей з сірими очима. Так, саме з сірими очима, а не з голубими. А от з голубими очима, до речі, найбільше людей в північних країнах Європи. На півночі Європи, зокрема там Скандинавія, і ці країни, що ближче до півночі Європи. Там найбільше людей з голубими очима. Але загалом, якщо брати по світу, то найменше не з голубими очима, а найменше з сірими очима. Ну от, наприклад, в мене очі то сірі, то голубі. Інколи бувають сірі, інколи голубі. Ну, я не знаю, з чим це пов'язано, чи з особливістю освітлення, чи, можливо, з моїм настроєм. Наприклад, якщо в мене дуже такий гарний, задоволений настрій і гарне освітлення, вони голубі. Якщо є такий, ну, не дуже гарний настрій, або якась робоча обстановка, і освітлення таке не дуже добре, вони сірі. Ну, такі сіро-голубі, і мені важко визначити, до якої категорії я належу. Отож, щоб ви знали, найменше людей в світі не з голубими очима, а саме з сірими очима. Так, ще декілька слів хочу вам розказати про тестостерон, а саме про підлітків альфа-самців, у яких дуже гарно виробляється тестостерон. Адже ви знаєте, що в кожної людини по-різному виробляється тестостерон. В декого його багато виробляється, в декого мало, ще в підлітковому віці. І ті підлітки, в яких дуже гарно багато виробляється тестостерону, вони такі дуже гарно фізично розвинуті, дуже такі гарно м'язи в них розвиваються, вони такі досить великі відносно інших підлітків, в яких менше тестостерону, і вони такі природні домінатори, фізичні альфа-самці. І, як правило, такі от підлітки альфа-самці з високим тестостероном, вони, як правило, не дуже інтелектуально розвинуті. Звичайно ж, бувають винятки. Я зустрічав в своєму житті 1 чи 2 винятки, коли людина була дуже гарно в підлітковому віці розвинута фізично і мала дуже гарні інтелектуальні здібності. Але в більшості, там, ну, на 98%, 99%, в більшості отакі от розвинені підлітки альфа-самці з високим тестостероном, вони не дуже інтелектуально розвинуті. А чому? Як ви думаєте, чому? Ну, основна причина тому, що вони якби домінують за рахунок фізичної сили і отримують оці всі преференції над своїми однолітками за рахунок фізичної сили. І якби вони вважають, що інтелектуально не дуже їм так аж потрібно дуже розвиватися. А оці однолітки їхні, які мають менше тестостерону, вони повинні більш інтелектуально бути розвинутими. Вони повинні бути хитрішими, розумнішими, щоб в іншій сфері показувати свою домінацію. Ну, звичайно, що в підлітковому віці ця домінація не буде такою важливою. Все ж таки фізична домінація буде більш важливішою в підлітковому віці. А от коли людина вже стає старша, оці от такі альфа-самці-домінатори тестостеронові, вони, як правило, стають простими роботягами, тому що інтелектуально не дуже працювали, або стають якимись наркоманами чи алкоголіками. А от оці от з меншим тестостероном, їхні однолітки, вони інтелектуально більш розвинутіші, більш хитріші, більш розумніші, і в результаті вони стають якимись керівниками, здобувають якихось таких, якби, ну, більш якихось здобутків здобувають в старшому віці і стають такими справжніми домінаторами, справжніми керманичами життя, розумієте? А не ці такі, що були домінаторами, альфа-самцями в підлітковому віці. Тому, ваша думка яка? От ви, напевно, знаєте своїх однолітків, які були такими альфа-самцями-домінаторами. Як, ну, з вашого досвіду, як це відповідає дійсності, то, що я тільки що вам розказав, чи ні? Напишіть в коментарях. Так, ще декілька слів про тестостерон, перепрошую. Тестостерон, щоб ви знали, це статевий гормон, це гормон молодості. Якщо він гарно виробляється, у вас, до речі, якщо і в старшому віці він гарно виробляється, це ознака того, що ви не старієте фізично, а це в деякій мірі сприяє в тому числі і когнітивним здібностям. Ви можете гарно мислити, гарно думати, про щось говорити, гарні когнітивні здібності. Ну і це дуже-дуже супер, друзі. Тому слідкуйте, щоб у вас завжди був гарний тестостерон в старшому віці, а для цього потрібно займатися фізично, виконувати базові вправи, де задіяне тазове дно, ходіння пішки цього недостатньо, завжди треба займатися в залі, виконувати різні вправи.
І тому у вас тоді завжди буде гарно вироблятися тестостерон, і ви будете завжди гарно думати, гарні когнітивні здібності, не будете старіти, будете завжди молоді. Прошу вибачення, напевно, мала прийшла з коледжу, собаки загавкали. Ну, зараз вони, напевно, перестануть. Так, отож, про тестостерон нам розказав. Так, рухаємося далі. Трошки повернемося у спорт, до футболу. Значить, є такий легендарний італійський воротар, і про молодість трошки поговоримо, про антиейджинг. Є такий легендарний італійський воротар Жан-Луїджі Буфон. Отож, він перед матчами завжди переглядав порно. Як ви думаєте, щоб підняти тестостерон чи ні? Ну, я думаю, що перегляд порно не закінчувався. Я думаю, що він, можливо, і мастурбував, коли переглядав це порно. Якщо він мастурбував, то швидше за все тестостерон в нього не піднімався, тому що після того, як ви отримуєте оргазм, чоловіки отримують оргазм, то рівень тестостерону падає. А якщо ви просто переглядаєте і якби не отримуєте під час цього перегляду оргазм, так би мовити, ну ви зрозуміли, про що я говорю, то він навпаки може трошки припіднятися навіть. Ви як вважаєте, для якої цілі він переглядав порно Жан-Луїджі Буфон перед матчами відповідальними? Ну, наскільки мені відомо, що жінок тоді більшості футболістам чомусь не дозволено, щоб жінки були разом з ними перед відповідальними матчами. Так, і ну, напишіть в коментарях ваша думка по цьому. І, до речі, за словами цього Жана-Луїджі Буфона, знаєте, як він харчувався? Раз в тиждень він об'їдався як свиня, ну, тобто такий своєрідний чіт-дей був, а також він по повсякденній калорійності завжди вживав пасту. Ну, тобто, ви знаєте, італійська їжа – це паста, ну, тобто спагеті, там різні макарони кожного дня. А також він сказав, що випивав 10 келихів вина. Але я не зрозумів, чи це були 10 келихів вина на тиждень, чи на день. Ну, я все ж таки думаю, що на тиждень, тому що якби на день 10 келихів – це як трошки занадто. А також він сказав, що палить дуже багато цигарок. Ну, ось вам і славнозвісна середземноморська дієта, перепрошую. Як вам такий рецепт довголіття? До речі, спортивна кар'єра цього Жана-Луїджі Буфона була від 1995 до 2023 року. Так, раз вже ми повернулись до футболу. Так, що вам ще розкажу? В англійській прем'єр-лізі був такий тренер, він сам француз, але його запросили в Англію, в команду Арсенал, і звали його Арсен Венгер. Він дуже довго тренував цю команду, і коли він в середині 90-х прийшов тренувати Арсенал, він заборонив пиво і чомусь шоколад. Не знаю, навіщо він саме шоколад, ну пиво зрозуміло чому. А от чому шоколад він заборонив, це для мене загадково. Але, як не дивно, як би це не дивно було, після цього, як він це заборонив, команда Арсенал виграла дубль Англії, тобто кубок та чемпіонат. Ну, прикольно, така цікава, прикольна така інформація. Так, щодо шоколаду, зокрема, ну, я не знаю, я, наприклад, шоколад дуже часто вживаю, звичайно, в межах своєї калорійності, і якби ніяких проблем в цьому не бачу. Можливо, якби футболісти рахували калорії, якби я в них був, так би мовити, складав їм програми харчування, шоколад можна було залишити, а можливо, навіть і пиво можна було залишити в межах їхньої калорійності, якщо вони так дуже люблять це пиво і не можуть від нього відмовитись. І думаю, вони все одно тоді би виграли не тільки дубль Англії, але й дубль якихось Єврокубків. Ви як думаєте? Напишіть в коментарях, друзі. Я все ж таки вважаю, що калорійність і білки, жири, вуглеводи – це саме основне, а не заборона якихось продуктів. Так, якщо ми вже в Англії, так, ще цікавий факт про Англію, щоб ви знали, в Англії, наприклад, в 16 сторіччі чорні зуби були дуже модними та крутими, і багаті люди завжди старалися мати такі чорні зуби, поменше їх чистили і їли багато цукру. Цукор, до речі, в 16 сторіччі був надзвичайно дорогий. Його привозили десь з американського материка, і він був надзвичайно дорогий. І це було, якщо ви їсте цукор, це було ознака, і у вас чорні зуби, це вважалося дуже круто, дуже модно, це вважалося, що ви така багата людина. Прикольний факт, правда? Ну, зараз трошки змінилося, цукор всі хейтять, всі хочуть мати білі зуби. Але раніше, як ви бачите, це було зовсім навпаки. Так, ще що цікаве вам розкажу
про цукор розказав, хочу розказати ще вам про йод. Є така думка, що треба постійно вживати йод на постійній основі, додатково в таблеточках, щоб щитовидна залоза не мала місця для накопичення шкідливого радіоактивного йоду. Тоді з навколишнього середовища. Я погоджуюся з цією думкою, так. І крім того, щоб ви знали, йод – це є паливо для нашої щитовидної залози. Якщо ви будете постійно вживати йод, у вас завжди буде гарний обмін речовин. Знов собаки гавкають, хтось там стукає в двері, чи хто, не знаю. Прошу вибачення, не звертайте уваги, зараз вони перестануть. Рухаємося далі. Так, про що хотів ще з вами розказати? Перепрошую, собаки збивають з думки. Так, про мітохондрії хочу з вами поговорити. Вважається, що мітохондрії, що коли в людському організмі мало мітохондрій, це причина старіння. Але звідки береться така думка? Досліджують просто довгожителів і бачать, що в них гарно розвинуті мітохондрії. Але, на мою думку, розвинуті мітохондрії – це не ознака старіння, це ознака того, що людина активно рухається. Активно рухається, і в неї тоді гарно розвинуті, ритмічно, довго активно рухається, з невеликою вагою, і тоді в такої людини дуже гарно розвинуті мітохондрії. Це ознака руху, фізичної активності. А щоб ви зрозуміли, якщо людина фізично гарно рухається, відповідно, вона і довше проживе. Тому довгожителі мають багато мітохондрій, тому що вони рухаються і, відповідно, довше живуть. Але чомусь не говорять про міофібрили. Міофібрили, вони відповідають за величину м'язів та фізичну силу. А мітохондрії, вони більше відповідають за такий довготривалий рух, за витривалість більше відповідають. Я, наприклад, вважаю, що якщо у вас будуть гарно розвинуті, в тому числі міофібрили, скажімо так, не повністю міофібрили, а так і не менше, ніж мітохондрії, це також дуже добре для антиейджинга. Я вважаю, що фізична сила – це також дуже добре. Коли у вас дуже гарна фізична сила буде, у вас буде гарно розвинена, звичайно, в межах розумного, не якась там екстремальна, що ви якісь там світові рекорди ставите по підніманню чи по присіданню штанги. А така в межах розумного розвинута фізична сила у вас тоді задіяна буде гарно, ви працюєте на тазове дно з великим навантаженням, відносно великим навантаженням. У вас тоді гарно виробляється тестостерон, а це також антиейджинг. Тому я вважаю так, що не тільки мітохондрії, але й міофібрили мають бути розвинуті. Так, про мітохондрії, до речі, ще про мітохондрії. Доктор Петрик в одному з якихось там останніх своїх відео говорив, що вчені дослідили, що в стані спокою м'язи поглинають на 30% більше глюкози, чим коли ви тренуєтеся. Тобто, коли ви тренуєтеся, то менше глюкози використовується, а коли в стані спокою, то більше використовується глюкози для... Організм використовує для глюкози. А як же ж тоді ствердження, що організм береже глюкозу на випадок швидких рухів? Адже неодноразово я чув таку думку від різних лікарів, від різних блогерів, від різних спортсменів, взагалі від різних людей, можливо, навіть від доктора Петрика я таки чув, що організм береже глюкозу на випадок, що коли нам треба якийсь там швидкий рух зробити, тільки тоді він тратить глюкозу, а так він спалює жир більше, чим, це якось нелогічно виходить. Якщо вчені дослідили, що в стані спокою більше спалюється глюкоза, але то таке, друзі, вчені сьогодні одне дослідили, завтра друге. Я, наприклад, особисто вважаю, що організм завжди використовує глюкозу. Чи в стані спокою, чи коли ви рухаєтеся, організм завжди буде використовувати глюкозу як саме основне, як саме легкодоступне та першочергове джерело енергії. І тільки після того, як цієї глюкози стане дуже-дуже мало, він тоді, звичайно, всю глюкозу до нуля і не використає, так би мовити, залишить якийсь там залишок на випадок активного руху. І тільки тоді він буде підключати до спалення жир. А не від того, що ви там видихаєте в газоаналізатор, чи як ви рухаєтеся, чи не рухаєтеся і тому подібне. До речі, відео про це, що спалюється в стані спокою вуглеводи чи жир, глюкоза чи жир мається на увазі, в мене є на моєму каналі, я десь, можливо, дам підказочку вверху або в описі до цього відео, або і там, і там. Якщо вас зацікавить, можете перейти по посиланню і переглянути це відео. Так, все.
Розказую вам трошки про спортсменів, про футболістів вже розказав, зараз про силові види спорту трошки розказую. Перепрошую, не доктор. Є такий атлет Флекс Віллер. Він навіть сам признався, що він використовував синтол при підготовках до Містер Олімпія. До речі, він майже завжди, коли виступав на Містер Олімпія, був в топ-5, мав дуже гарну, мені, до речі, дуже подобається його тілобудова, така дуже гарний, пропорційний, дуже красиве тіло виглядав, і такий і рельєфний, і якби гарні м'язи великі мав. Отож, він сам признався потім, що використовував синтол, і він переніс більше 200 оперативних втручань потім, як закінчив кар'єру, в тому числі в нього трансплантація нирки та ампутація ноги. І я думаю, що в цьому був винуватий в тому числі і цей синтол, який він використовував. І заштрики, до речі, йому робив якийсь персональний косметолог, який дуже гарно розбирався, в які місця треба штрикати, щоб воно було естетично, а він не виглядав як якісь там руки-базуки, знаєте, напевно, такого славнозвісного руки-базуки Фріка. Отож, до речі, в цього Флекса Віллера брав в консультації Ронні Колман перед тим, як вперше завоював титул Містер Олімпія. І Ронні Колман сказав, що він консультувався по фармакології, але це дуже підозріло, тому що Ронні Колман вже був досить великим на цей момент, коли він вже брав консультації перед тим, як став першим Містером Олімпія. І якби, що йому Флекс Віллер міг сказати по фармакології? Ронні Колман вже був там пауерліфтером, працював з якимись там екстремальними вагами, був вже досить великим, ніяк не міг просто підвести свої пропорції і зробити гарну якість тіла, щоб стати Містером Олімпія. І я думаю, що Флекс Віллер його консультував не по фармакології, так би мовити, гормональній, а саме по синтолу, в які місця треба штрикати, щоб мати гарно, щоб вирівняти оцей дисонанс по гармонійному розвитку, який був в Ронні Колмана. Зокрема, кажуть, що в нього там плечі трошки відставали, і після цих всіх консультацій з Флексом Віллером Ронні Колман став першим Містером Олімпія. До речі, десь з того часу, десь 96-й, 97-й рік і 95-й, десь з того часу почали атлети активно використовувати синтол. Так, ще хочу вам що сказати. Наш бодібілдер Олег Кривий, який виступає на Містер Олімпія в категорії 212, травмувався під час присідань, переніс операцію, тому пропустив цю Олімпію 24-го року і планує повернення на Олімпію 2025 року. Побажаємо йому успіху, щоб Олег Кривий здобув перемогу в категорії 212, а можливо потім би і перейшов у відкриту. Хто його знає. Олег Кривий, бажаю тобі успіху і швидкої, так би мовити, реабілітації після травми. Так, ще така цікава інформація про Ілля Голема та омегу-3. Хто там каже, що треба там омегу-3 їсти, що вона дуже допомагає при серцевих хворобах? Щоб ви знали, Ілля Голем, такий синтоловий атлет з надзвичайно величезною вагою тіла. Він мав проблеми з серцем, це через що і помер там місяць чи два тому. І щоб ви знали, він в якості профілактики завжди на постійній основі випивав 10 грам омега-3 з добавочок. 10 грам з цих от капсул омега-3 він пив кожен день, як бачите, для зменшення холестерину, як то він стверджував, для гарної роботи серця. Як бачите, це ніяк не допомогло. І я завжди вважаю, що омега-3 це, так би мовити, пустишка по-російській, на російській мові є таке слово. Вона ніяк не сприяє профілактиці проблемам з серцем. Це все якби розкручено маркетологами. До речі, відео про омега-3, де я про це все говорю, там я вже давно його записав, хвилин 20 я на цю всю тему говорю. Можливо, підказочку залишу вверху або в описі до відео, якщо вас цікавить, перейдете по посиланням, подивитеся. Всі, хто там дуже любить омегу-3, подивіться, я думаю, ви будете дуже-дуже здивовані цією інформацією. Можливо, ви навіть ніколи її раніше і не чули. Так. Про що ще хотів вам розказати? Є такий Станіслав Ліндовер, відомий фітнес-блогер з Росії.
атлет, бувший спортсмен. Отже, він визнав свою помилку щодо кисломолочного сиру. Він сказав, що насправді кисломолочний сир не затримує воду, як він раніше це всюди говорив, і не припиняє процес схуднення. Він сказав, що він так вважав, мовляв, тому що кисломолочний сир має якийсь там трошки більший інсуліновий, ніби що він має, кисломолочний сир мається на увазі високий інсуліновий індекс. І, мовляв, тому він там припиняє процес схуднення і ще й при цьому завдяки цьому інсуліну затримує воду під шкірою і в організмі взагалі. І зараз він сказав, що він змінив свою думку, що це не так, що кисломолочний сир не затримує воду, не припиняє процес схуднення, і що він залюбки би видалив всі ці відео, де він говорить негативно про кисломолочний сир. Але, на жаль, йому це зробити навряд чи вдасться, тому що на своєму каналі, можливо, він і видалить ці відео, але цей канал в нього відносно недавно, там декілька років. А говорить він це вже про шкідливість кисломолочного сиру під час схуднення вже досить давно він про це говорить. І про це є на цілій купі інших каналів, і навряд чи там ці відео будуть видалені. Тому, якщо вам десь трапиться таке відео, де Станіслав Ліндовер говорить, що кисломолочний сир – це дуже погано, що він затримує воду, що ви не схуднете, не звертайте уваги. Зараз він змінив свою думку, так би мовити, перевзувся. Нічого поганого в цьому немає, всі люди розвиваються, але щоб ви знали, що це не актуальні відео, і Станіслав Ліндовер змінив свою думку. Отож, друзі, не бійтесь кисломолочного сиру, ніякої води він не затримує і ніяк не припиняє вам процес схуднення. Основне, рахуйте калорії та білки, жири, вуглеводи. І не їжте солене, а то дехто їсть солене і вважає, що це в цьому винна кисломолочна продукція, зокрема кисломолочний сир. Ні, друзі, в цьому винен сіль, солені продукти, що ви вживаєте, а також надлишок калорій. Саме це припиняє процес схуднення і саме це затримує рідину, а ніякий не кисломолочний сир. Тому баланс калорій, БЖВ, ну ви зрозуміли, програми харчування, звертайтеся, я допоможу вам в цьому. Так, ще зараз трошки розкажу про світ кіно. Жан-Клод Ван Дамм, напевно, знаєте такого героя екшн-фільмів, бойовиків, артиста, вірніше, перепрошую, екшн-фільмів, бойовиків. Жан-Клод Ван Дамм багато кого мотивував до занять силовими видами спорту. Отож, під час зйомок фільму «Кіборг», колись був такий фантастичний фільм «Кіборг», де Ван Дамм грав головну роль, він травмував ножем око одного каскадера. Каскадера цього звали Джесі Пінкні. Якісь там вони робили екшн-сцени, і Ван Дамм ножем травмував око цьому Джесі каскадеру. І той втратив зір на оце око травмоване. Постраждалий подав на актора в суд і відсудив $500 000 за це. До речі, суд тривав аж 4 роки. Ван Дамм ніяк не хотів визнавати свою вину, але все ж таки суд став на сторону каскадера і присудив виплатити $500 000. Якби за збитки, за втрату зіру цьому каскадеру. І Ван Дамм уже був фактично майже банкротом, але його спасла така гарна роль, дуже такому гарному фільмі, мені дуже подобається, «Універсальний солдат», там зіграв Ван Дамм і Дольф Лундгрен. І за роль у цьому універсальному фільмі, до речі, дуже гарний, мені дуже подобається, класика жанру. Він такий простенький, звичайно, але це класика жанру, фантастичний екшен, «Універсальний солдат», Ван Дамм та Дольф Лундгрен. І, до речі, от Ван Дамм за роль в цьому фільмі «Універсальний солдат» отримав $1,5 мільйона, фактично спас себе від банкрутства і виплатив гонорар каскадеру Джесі Пінкні. Так, раз ми вже повернулися до кіно, ще розкажу вам про Мерилін Монро. Можливо, ви знаєте, є така легендарна актриса з Голлівуду. Одного разу вона сказала Ейнштейну, друзі, я знаю, сподіваюся, ви знаєте, хто такий Ейнштейн, так? Вона сказала Ейнштейну, ми змогли би завести дитину, він би був гарний, як я, красивий, мається на увазі, і розумний, як ти. І знаєте, що Ейнштейн їй відповів? Ейнштейн, це ж, ви знали, батько теорії відносності. Він відповів, боюся, що все буде навпаки. Він успадкує мою красу, можливо, Ейнштейн вважав себе не дуже красивим, мені важко сказати. Отож, Ейнштейн сказав, він успадкує мою красу і твій розум. Він чомусь вважав, що Мерилін Монро така не дуже розумна,
так би мовити, жінка. Але насправді час спростував це твердження. Тести, які були проведені трошки пізніше, IQ-тести, показали, що Мерлін Монро IQ-тест був 165, тобто на 5 балів більший, ніж у найбільшого генія всіх часів Альберта Ейнштейна. Але, дехто говорить, що тест IQ ні про що не говорить. Можливо, він ні про що так особливо і не говорить, але все ж таки людина, яка, скажімо так, не дуже розумна, навряд чи буде мати високий тест IQ. В будь-якому випадку він про щось таки та говорить. До речі, про те, що Мерлін Монро не була така розумна жінка, говорить не тільки цей високий тест IQ, а те, що вона була захопленою читачкою. У її особистому будинку була бібліотека приблизно 1000 книг, чи навіть більше, приблизно з 1000 і більше книг. І вона проводила дуже багато часу за читанням різних літературних творів, поезії та філософії. Це говорить про те, що це була така досить гарно інтелектуально розвинута жінка Мерлін Монро. Народилася вона, до речі, в 1926 році, а померла в 1962. І справжнє ім'я її було Норма Джин Бейкер. І ще мені дуже подобається таку фразу нерозумна жінка не могла сказати. Таку фразу могла сказати тільки розумна жінка. Отож, фраза Мерлін Монро, яка мені дуже сподобалася. Не опускай голову, тримай її високо та посміхайся, тому що життя – це чудова річ, і в тебе є багато причин для посмішки. Я погоджуюсь, друзі. Життя – чудова річ, бережіть життя, і у вас є дуже багато причин за будь-яких обставин бути вдячним за те, що у вас є це життя. Я цілком погоджуюся з Мерлін Монро. Так, все, багато наговорив. Ще трошки вашої уваги, друзі, відповідаю на запитання підписників. Сподіваюсь, ви ще не переключилися, мої підписники дорогі. До речі, пишіть якийсь коментар, буду відповідати в наступних відео. Підписка, вподобайк, щоб підтримати український фітнес-контент. Так, відповідаю перше запитання. Запитали мене в залі. Відповідаю, навіщо забирати сіль з раціону при схудненні? Все дуже просто, друзі. Сіль затримує рідину в організмі, надлишкову рідину в організмі, і тому сіль вплине на покази ваги і не дасть вам гарно худнути. Тобто, ви, наприклад, знаходитеся в дефіциті калорій, вживаєте сіль затримує воду, по факту у вас калорій мало, організму мало калорій, дефіцит калорій, але ви стаєте на вагу, п'єте воду, їсте сіль, ви стаєте на вагу, а вага не падає. Чому? Тому що ви п'єте воду, сіль затримує воду, вага не падає, по факту ви в дефіциті калорій. І що ви робите? Ви мінусуєте далі ці калорії. Звичайно, якщо ви нічого не під'їдаєте, тому що дехто не враховує, щось там під'їдає. Якщо ви чітко дотримуєте своєї програми харчування, ви змушені тоді далі мінусувати ці калорії. Далі їсте сіль, і вага далі не падає. Ви думаєте, що робити? Зменшуєте далі калорії, далі їсте сіль. Вага далі не падає, а організм по факту знаходиться в такому досить сильному дефіциті калорій. Звичайно, що рано чи пізно вага впаде, але це станеться набагато швидше, якщо ви заберете цю сіль з раціона. У вас не буде затримки рідини, вам не треба буде тоді так сильно мінусувати ці калорії, ви будете більш енергійнішим, не будете мати якогось такого надзвичайно пригніченого стану, будете більш фізично активнішими, будете краще працювати, легше вам буде рухатися, м'язами працювати, це все тільки пришвидшить процес схуднення. А коли ви дуже сильно далі мінусуєте калорії, їсте сіль, затримка рідини, покази ваги, вага не падає, ви не знаєте, що робити, мінусуєте далі калорії, далі заганяєте себе в такий ступор якийсь, що дефіциту катастрофічно не стає енергії. На мою думку, це не є добре, друзі. На мою думку, так. Особливо, якщо ви хочете схуднути. Сіль по-любому треба забирати з організму. Сіль по-любому треба забирати з раціону свого харчування.
І моя думка така, що не тільки коли ви худнете, але й коли ви і в профіциті легенькому, і коли ви в балансі калорій, також з повсякденної калорійності сіль треба забрати. Натрій, тобто сіль, присутній своїм природнім містом у всіх продуктах харчування. І того, що ви їсте, ну, цілком буде достатньо, щоб забезпечити натрієм свій організм для повноцінного функціонування. Це все, що ви солите, що ви їсте якісь надзвичайно солені продукти з магазину, ну, наприклад, там твердий сир, якісь там ковбаси і тому подібне. Ну, це все там, якісь там кетчупи, соєві соуси вживаєте. Це затримка рідини, це надлишок. Ну, я вважаю, це негативно. Це набряки, високий тиск, погана робота нирок, це негативно. Сіль, як спецію, можна використати десь колись, там на якийсь читміл, чит-дей, щоб підсилити смак, покайфувати трошки, отримати насолоду якусь додаткову від їжі. Ну, повсякденній калорійності, я вже давно повсякденній калорійності відмовився від натрію, від солі, ніяких проблем з якістю тіла, ніякого старіння, що ви бачите по моїх відео, по моїх фотах, ніяких проблем немає, друзі. Так. Відповідь на друге запитання. Друге запитання і відповідь, перепрошую. Скажіть, будь ласка, на свою думку на рахунок такого методу, як повтор-пауза. Чи ефективний він та як його робити краще? Так, вважаю, дуже ефективний цей метод. Я його раніше використовував. Він дуже ефективний, якщо ви хочете покращити свої силові показники, збільшити в тому числі і м'язову масу. Це дуже ефективний метод, ну, але він, звичайно ж, є дуже важкий цей метод. Я раніше його використовував, коли моя ціль була гарно покращити силові показники і підвищити більш таку, дійти до свого генетичного максимуму м'язевій масі. Я використовував цей метод повтор-пауза. В чому він полягає? Ви ставите якусь більшу вагу, трошки робите, там, допустимо, от ви працюєте, ну, наприклад, беремо 100 кг, ви жмете на 6 разів, так? Ви ставите 105, наприклад. Звичайно, у вас має бути страхуючий, хтось, хто би вам допоміг на випадок, щоб вас не задавило. І, наприклад, робите, от 100 ви робили на 6, наприклад, поставили 105, зробили, наприклад, на 2, на 3 чи на 4 рази. Ну, умовно. Я умовні цифри все беру, друзі. Ви не можете, ви ставите на стійки штангу, відпочиваєте, ну, орієнтовно до 30 секунд. Відпочиваєте, далі знімаєте штангу, ну, звичайно, з допомогою страхуючого, і пробуйте робити далі повтори, і так, поки ви не зробите, наприклад, свою задану кількість повторів, там 6 разів. Тобто ви так стаєте, по 30 секунд відпочиваєте і якби доробляєте всі ці свої підходи. Це шокує організм, ви звикаєте до цієї ваги, ви звикаєте, у вас збільшується потім з часом силовий показник, відповідно збільшується силовий показник при гарному профіциті калорій, при нормальному харчуванні, ви збільшуєте тоді м'язеву масу, в тому числі, зі збільшенням фізичної сили. Тому це дуже ефективний метод. Зараз я такий метод перестав використовувати, можливо, я ще до нього повернуся, але наразі просто в мене немає такої цілі, якась там екстремальна сила чи екстремальна м'язева маса. Тому я оцей зараз метод повтор-пауза використовую в своїх дроп-сетах або стріп-сетах. Тобто це коли я займаюся по таймінгу, скидую вагу, зробив з однією вагою, включив секундомір, скинув вагу, роблю з другою вагою або по своїй системі STF3, силове тренування фасцій 3, коли я займаюся. Я використовую цей метод повтор-пауза, тобто я не можу виконати задану кількість повторів, я стаю, відпочиваю до 30 секунд і продовжую, поки не виконую всю задану кількість повторів. Дуже гарні відчуття в м'язах після цього, таке дуже гарне закислення, друзі. І взагалі такий, ну, дуже гарний ефективний метод. Єдине, що якщо ви використовуєте якусь велику вагу, щоб вас не придавило, не було ніяких проблем, щоб ви не травмувалися. Напевно, що якщо це якась важка базова вправа, звичайно, що має бути страхуючий. Рекомендую, повтор-пауза, дуже гарний ефективний метод, друзі. Так, відповідаю на третє останнє запитання на сьогодні і будемо потрохи завершувати. Так, такий мій глядач YouTube каналу Михайло Мельник запитав у відео про гак на латеральні квадри. А якщо не до кінця присідати, а присідати до паралелі, також буде все працювати, мається на увазі, я так зрозумів, латеральні бокові квадри.
В цьому відео просто я дам десь там підказочку або і в описі ще залишу посилання на це відео. Дуже гарна вправа, до речі, для розвитку латеральних квадріцепсів бокових. Я дуже часто її виконую саме в гак-машині, в гак-присіданнях, в гак-тренажері маю на увазі. Так, звичайно, що якщо ви будете працювати і тільки до паралелі, а не в самий низ присідати, звичайно, що квадри, в тому числі і латеральні квадри, ну там вже буде залежати від того, як завузько ви їх поставите і як занизько по платформі гак-машини, гак-тренажера. Звичайно, що вони також будуть працювати, але все ж таки, на мою думку, набагато ефективніше саме в гак-машині присідати в самий низ. Ми тоді підключаємо гарно тазове дно, тоді в нас гарно це стає фактично базова вправа, підключається також біцепс стегна, сідничні, працює тазове дно, також гомілки гарно включаються в роботу. Фактично це стає така базова вправа, і це провокує у натуральних атлетів дуже-дуже гарний викид своїх власних гормонів, зокрема тестостерону. І тому це, звичайно ж, також буде сприяти гарному розвитку і квадріцепсів. І до того ж гак знімає навантаження зі спини, і тому ви можете безпроблемно присідати в самий низ. Наприклад, коли ви присідаєте з вільною вагою, я не рекомендую з екстремальною величезною вагою присідати в самий низ, тому що ви можете травмувати собі спину. Тобто, коли ви працюєте в простих присіданнях з вільною вагою зі штангою, або, наприклад, в машині Сміта, коли ви працюєте, присідання робите, я все ж таки рекомендую в останніх підходах, де найбільша екстремальна вага, все ж таки, можливо, не досідати аж так в саме низ, а можливо трошки нижче паралелі, а можливо навіть і до паралелі, а можливо при якихось екстремальних вагах, можливо навіть і трошки не досідати до паралелі. Ви також дасте досить непогане навантаження на квадри, але зато зменшите ризик травми спини, і в подальшому прогрес у вас буде більш довготривалий і ефективніший, ніж ви там поставите якусь величезну вагу, сядете в самий низ, травмуєтеся і на цьому ваш прогрес, так би мовити, у м'язах закінчиться. Тому я вважаю, що гак – це ідеальний тренажер, щоб ви собі сідали в самий низ, у вас навантаження зі спини зняте, спина розвантажена, при умові, що ви спиною завжди притиснуті до опорної задньої подушки гак-тренажера. Тоді ніякого навантаження на спину, ви спокійно собі можете сідати в самий низ, не ризикуючи травмувати спину. І гарно розвинути собі квадри. Ну і, звичайно, зверніть увагу, що якщо це треба робити, присідати в самий низ і ставити для розвитку квадрів ноги, ставити так, щоб коліна під час присідань виходили вперед. Це треба робити тоді, коли у вас немає ніяких проблем з колінами. А якщо ж у вас є якісь проблеми з колінами, і взагалі, якщо ви ніколи не робили такі рухи, треба починати взагалі без ваги, такі присідання, щоб коліно йшло вперед. Без ваги, навпаки, потім поступово, потрошки додавати, якийсь там бодібар, малесенький гриф, якийсь там мінімально додавати. Це навпаки буде укріпляти ваші колінні суглоби, навпаки ви будете вони будуть ставати більш міцнішими, і ви потім без проблем зможете присідати із більшою вагою і гарно розвинути собі, в тому числі квадріцепс, в тому числі і латеральний квадріцепс. Якщо ви будете ноги ставити трошки вужче, звичайно, що при любій постановці ніг буде працювати квадріцепс, але коли ви ставите вужче, саме буде гарно працювати боковий латеральний квадріцепс. Тому, друзі, не знаю, якось так трошки запутано відповів. Я сподіваюся, ви зрозуміли. Вже трошки спішу, треба їхати в зал. Багато говорю. Багато наговорив сьогодні, перепрошую. Тому, друзі, якось так. Звичайно, якщо ви будете просто до паралелі досідати, квадри також будуть працювати, перепрошую, в будь-яких випадках, буде йти коліно чи не буде йти коліно, в будь-якому випадку все буде працювати, всі ноги будуть працювати, ми просто зміщуємо акценти. Коліна нижче, більше працюють квадри, коліна вужче, більше працюють латеральні, бокові квадри, навіть якщо коліна не виходять, також частково квадри будуть працювати. В будь-якому випадку, друзі, присідайте. Присідайте, в будь-якому випадку це корисніше, чим взагалі не присідати. Тому, друзі, все.
На сьогодні завершуємо. Був радий з вами спілкуватися. Підписка, подобайк, пишіть якийсь коментар. До зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, ніякого старіння, мені 54 роки, ніякого старіння ви зможете так само. До зустрічі, друзі!